Мене звати Аліса Барамідзе. Я народилася та вирісла в Дніпрі. Мої батьки з інших країн, але Дніпро – це моє рідне місто. Дуже-дуже важливо. Це, мабуть, найважливіший фактор, який повинен мати танцівник. Танець і взагалі мистецтво – це те, що повинно бути в кожному дні, кожного людини, в повсякденному дні. Дуже мені сподобалась дівчинка, головна героїня цього фільму Аліса Барамідзе, танцівниця, за якою я спостерігала через Фейсбук. Ось. І так чудово в неї поєдналися в таких якості, як відкритість, чесність, творчість. Взагалі вона просто гарна людина, що я вирішила, що було б цікаво, якою вона стала головною героїнею нашого фільму. У нас много талантливых людей, хотелось бы, чтобы это просто вышло еще на более высокий уровень. И появление этого фильма, мне кажется, это еще один вклад в движение туда, куда мы стремимся. Это спілкування зі студентами, ну, не знаю, якось і тебе робить молодшим. Викладання – це, знаєте, при наших низьких зарплатах, викладання – це таке кльове хобі. Це робота в кайф, насправді, коли ти спілкуєшся, коли ти щось доносиш, передаєш якісь знання і потім бачиш, як вони, ну, як люди стають розумнішими, вони щось дізнаються, як потім вони це застосовують десь.